Сьогодні ми будемо в українській школі робити писанки, будемо малювати, красити писанки, щоб діти знали наші українські традиції і трималися наших звичаїв. Я називаюся Оля, пані Оля. Hi, my name is пані Оля. І я дуже люблю з дітьми працювати. I love children. Мені дуже-дуже приємно з вами сьогодні побути. Я хочу вас, хоча багато з вас вже знають, як малювати. Many of you already know how to do research. Той любить дивитися і бачити ці чудові традиційні писанки. These are the Ukrainian traditional писанки. І кожен, ви бачили там якийсь напис, щось позначає. А другий, колір, також означає щось. Look how I'm holding it a little bit. Бачите, я трошки тримаю ескіз, щоб воно мені не горіло, але воно гріло. Добре? Так, але так трошечки, не багато, щоб вам віск не випадав. Тепер я візьму і вкладу в середину. І ви будете бачити, чи воно готове, тому що воно відразу буде входити. Або можна взяти і також так наповнити. Бачите? Вони бачать. Я їм... See, and I'm doing that, and I'm... Не можна ці їсти. Навіть як будуть варені, не можна їсти, тому що фарба не добра. Дуже гарно. Він спробує. Зараз я їм дам. Ще раз. Бачиш, збоку. У нього ще є ось змія, тому що з боку гріється, так. Бачиш, як гріється? Бо як ти зберу поставиш, воно буде тоді... Чорне. Чорне.